Запоріжця Сергія Колібанова у 2015 році мобілізували у Національну гвардію України. Базувалися під Маріуполем. У 2018 році вирішив піти на службу за контрактом. В 93-й бригаді були під Авдіївкою. В 93-й бригаді служив. Під Авдіївкою стояли. Зараз я звільнився за станом здоров'я. У 15-му році взагалі незрозуміла була війна якась. Перший час так, було, звісно, складно. Але потім усвідомлено пішов у 18-му році, знаючи про те, що все може бути. Пішов, бо треба свій будинок захищати. Звісно, не хотілося бачити те, що я там бачив, особливо у 15-му році, коли були обстріли градами і цим всім. Це я все прекрасно бачив і бачив, які наслідки були, і будинки у Маріуполі, які обстріляні були. Відпочити від пережитого в АТО чоловіку допомогла родина та нове заняття, каже Сергій Колібанов. Разом із дружиною готує варення, зефір, пряники, паски та машмелоу. В першу чергу це за жінки була ідея. У мене роботи особливо тоді не було. В першу чергу у дружини виникла ідея. У мене роботи особливо тоді не було. Я працював на заводі, 2 дні робота, 2 дні відпочинок. Тому ми почали виготовляти смаколики разом. Це спокійна, монотонна робота, проте тримає тебе у напрузі. Адже треба набирати, розливати все охайно. Але таке хобі мене заспокоює. Це було, мабуть, літ 6 назад, уже як ми почали робити зефір. Це було, напевно, років 6 тому, вже як ми почали робити зефір. Спочатку ми почали з зефіру і з домашнього варення, адже свій сад дуже багато фруктів. І куди їх дівати? Чоловік служив у цей час, і просто, щоб не з'їхати з глузду, щоб відволікатись від цих думок. Займались у вільну хвилинку, робили зефір і відправляли йому частину. Відправляли хлопцям. Коли він прийшов, він довго не міг влаштуватись на роботу. Тобто майже рік він стояв у центрі зайнятості, адже з роботою після АТО у нас дуже тяжко. Тому нам потрібно було якось виживати і рухатись вперед. Спочатку рецепти смаколиків знаходили в інтернеті, каже Ірина Колібанова. Для приготування використовували вирощені на власному городі фрукти та ягоди. Я думаю, що це допомагає йому відчувати себе більш впевнено. Я подумала, це допоможе йому відчувати себе більш впевненим в тому, що ми не залишимось без грошей, що він зможе прогодувати родину. Ми разом зможемо все подолати, ми знайдемо спосіб. Місяць тому подружжя почали створювати льодяники. Ірина Колібанова каже, для цього потрібен цукор, глюкоза, присипка кондитерська, вода, формочки та ємність для підігрівання інгредієнтів. Ставимо ковшик з толстим дном на віси. Насипаємо 220 грам сахара, 100 грам глюкози. Далі додають воду та ставлять все це на піч. Розігрівати треба до 145 градусів, каже Ірина. Кермить будемо розливати. І як тільки будемо розливати, повністю одразу вставляти ось такі шпажки. Не спіша, потихонечку, щоб воно не з'їхало через края. Это мы делаем прозрачным для того, чтобы было видно сахарную посыпочку. Сначала, конечно, там наляпить. Спочатку, звісно, не виходило охайно. Не знали, скільки потрібно часу тримати цим пальником, щоб воно не розтікалось. Ну, всьому треба вчитися. Ну, всьому ж треба вчитися. Всьому треба. Добавляй, конечно. Хочеш літати? Маши крилами. Нині вироби власного виробництва родина Колібанових не лише дарує родичам та знайомим, але й створює їх на продаж. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.